Вельмишановний пане президенте, пане голово, шановні члени українського парламенту, представники волі українського народу. В цьому залі зібрались не політикани. В цьому залі зібрались державні діячі. І державним діячам треба приймати складні рішення. Я прошу, щоб ми зробили з вами висновки з минулого, з нашого українського минулого. Ми програвали тоді, коли ми не були єдині. Наша українська нація сьогодні єдина в прагненнях щодо європейських цінностей і до кращого майбутнього. Наші люди проявили мудрість. Звертаюсь до українського парламенту проявити мудрість, прийняти Конституцію і створити Україну як сильну державу. Ми не повторимо помилок минулого. Об'єднайтесь, брати мої, молю вас, благаю.